Гуманітарна допомога повинна обов'язково доходити до адресатів і надаватися безкоштовно. Однак у цей важкий час з'являються випадки використання товарів гуманітарної допомоги для отримання прибутку. Так, за даними Держмитниці, в Україні зникла третина гуманітарної допомоги, яку мали отримати військові частини. За 2023 рік перевірено понад 9 тисяч фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на 200 військових частин. Митники уже скерували 387 повідомлень про протиправне діяння. Також часто у ЗМІ з'являються статті про виявлення схеми розкрадання бюджетних коштів, виділених для забезпечення внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, на Львівщині через створений злочинний механізм лише за одним із епізодів сума збитків, завдана державі, становить майже 1 мільйон гривень. І це в умовах, коли кожна гривня має бути спрямована на потреби Збройних сил України та на захист цивільного населення. Та не лише на розкраданні гуманітарної допомоги та коштів відзначаються окремі чиновники під час війни. Деякі, до прикладу, нехтують витрачанням сотень тисяч доларів на весілля та ще і зухвало хизується цим перед українцями. Упродовж двох днів, 7-8 жовтня, у п'ятизірковому комплексі неподалік Львова прокурори, колишні працівники правоохоронних органів, ДБР, податковий та депутати святкували пишне весілля своїх колишніх колег. Ймовірно, весілля коштувало молодятам немалих грошей. Лише двометровий торт, за попередніми оцінками кондитерів, вартував близько 100 тисяч гривень. Шкода, що у час, коли мільйони людей донатять, інколи віддають останнє, аби допомогти у наближенні нашої перемоги, окремі чиновники займаються тим, що аж ніяк не додає іміджу нашій країні та відверто наживаються у час війни.